Мої вітання усім глядачам 12 каналу. Ми продовжуємо працювати наживо, аби інформувати вас, ну і зрештою десь навіть трішки зазирнути на сторінки історії. Погодьтеся, коли ми сьогодні говоримо про такий ось фашизм російський, який є сьогодні на території нашої України, на жаль, ми змушені порівнювати його із фашизмом Німеччини. І ось сьогодні будемо намагатися проводити паралелі не тільки з тими злочинами, які були проти України скоєні в минулому, які є нині, ну і зрештою згадаємо і більшовицький режим. Чому так ненависть цих народів була завжди на Україну? Про це не тільки маємо нагоду розпитати у історика, це Микола Кучерепа. Він професор кафедри історії України та археології, кандидат історичних наук Волинського національного університету імені Лесі Українки. Мої вітання вам, пане Микола. Слава Україні! Героям слава! Ви знаєте, я от просто сьогодні дивлячись на портрет наполовину Путіна, це було одній з преси на передній сторінці із Гітлером, ось вони мені навіть схожі. Ми маємо ж сьогодні новий неофашизм, рашизм, як його нині називають, який дуже схожий на німецький фашизм періоду 39-го року аж до завершення Другої світової війни. Ну, але він був не тільки тоді з 39-го, а був ще раніше. Давайте тако трішки зробимо паралелі цієї війни і минулої. Що в нас є з фашизмом дуже спільного? Ми потім пройдемося по якихось основних пунктах. Тут, мабуть, більше треба говорити про нацизм, німецький нацизм, бо фашизм був в Італії і в Іспанії, а Німеччина, Гітлер, він був найбільшим антифашистом, бо він розгромив, там була в Німеччині була фашистська партія, то він знищив всіх членів цієї партії. А нацизм відрізняє від фашизму тим, що він насамперед ставить вищість однієї нації над іншою і проводить людиноненависну концепцію, що одна раса вище, що вони мають бути расою панів, а інша раса – це раса рабів, і до цієї раси рабів він включив і слов'янські народи – поляків, українців, росіян – інші народи включив, то ми бачимо, що власне відповідно до цієї концепції нацистської передбачалося захопити так званий життєвий простір для Німеччини, і цей життєвий простір він не визнавав інших держав, не визнавав, що це має бути велика Німеччина, тисячолітній рейх, і в цьому рейху користуватися будуть правами лише корінні арійці. Я чомусь одразу пригадую виступ Путіна 21 лютого напередодні війни, де він казав, що Ленін створив Україну, і це все територія підвладна Росії. Ну, це геть нацизм, ну погодьтесь. Значить, тут, мабуть, відразу, коли я почув цей виступ Путліна, то відразу зрозумів, що тут іде підміна понять. Адже Ленін не створив Україну, а Ленін розбив Україну, оскільки 22 січня 1918 року була створена незалежна, ні від кого незалежна, вільна українська соборна держава, яка називалася Українська Народна Республіка. І відразу, вже у грудні, в грудні 17-го року, а УНР була ще проголошена третім універсалом ще в листопаді 1917 року, то Ленін і Троцький висунули ультиматум проти УНР, що ви маєте зробити те, от, а цього не робіть, то якщо ви не послухаєтесь нас, то ми будемо вважати, послухайте як, що Українська Центральна Рада перебуває в стані війни з Російською Федерацією. Це було ще тоді. Це було, ми хотіли це було, так, в 17-му році. Це було в 17-му році. І було три більшовицько-українських війни. І така війна була в 1917-1918 роках. Правда, з допомогою німецько-австрійських військ більшовики тоді вже в березні 1918 року були відкинуті з України. Пізніше вони в жовтні і в листопаді 1918 року на території
Курської області в місті Суджа створили, це не на українській території, а на російській території, створили радянський, український радянський соціалістичний уряд, більшовицький уряд, і який вони хотіли закинути в радянську Україну. І показували, що це не Росія воює, їх там ні. А це, подивіться, як історія повторюється. Їх про Крим, от зразу ми їх там ні, і вони, розумієте, руками української червоної армії почали, і, на жаль, до цього українського уряду входив син відомого українського письменника Михайла Коцюбинського, Юрій Коцюбинський. Він дуже багато лиха наробив українцям, бо українці з його ласки опинилися в 70-літній окупації, в 70-літній радянській окупації. Тому ми повинні... Мені подобається цей вислів, 70-літня радянська окупація. Я впевнена, що є дуже багато тих, хто десь, можливо, сумує за цією радянською окупацією. Я так впевнена, що ці глядачі є. Але ми мусимо нашу історію знати, знаєте, тому що вірити сьогодні історії Путлера, як ви сказали, ну це просто, ви знаєте, не поважати себе сьогодні. Ми бачимо вже наслідки сьогодні, правильно? Нацистської поведінки Путіна в Україні. Розумієте, як Гітлер не визнавав, наприклад, такої держави, як Польща, не визнавав, він не хотів визнати, і не, ну, українці надіялися, що з приходом Гітлера може бути створена незалежна Україна, він цього не допустив. Адже тебе про 41-й вже кажете, про 41-й рік. А візьмемо, що, ну, наприклад, його сателіти, Угорщина вже 15 березня 1939 року напала на українську державу, на Карпатську Україну. Це напередодні вступу до Польщі, до 1 вересня. Це ще до 1 вересня. І українці вже воювали, і десь в Карпатській Січі в цей час десь загинуло від 2 до 5 тисяч українців. Розумієте? І тут вже гинули українці. Як ми бачимо, що, ну, Україна є таким лакомим кусочком. І вона має таку притягальну силу своїх ворогів, ми бачимо, і Росія протягом довгого часу, по суті, з 1654 року, після укладення березневих статей, вона проводила антиукраїнську політику. І коли говорять, ну так сложилось, що от русский язик у нас... Не так сложилось, а так сложили, тому що лише в 19 столітті, в другій половині 19 століття було прийнято два антиукраїнських загони у 1863 році, циркуляр Валуєвський, і в 1876 році Емський указ. І за Емським указом не то, що українська мова заборонялася і друкування української мови, а навіть заборонялося ввозити українську книгу на територію Російської імперії. Це, українські книги друкувалися в Галичині, в Львові, і навіть це заборонялося завозити. Тому хотіли вирвати отой наш язик український, українську мову хотіли вирвати, і а ми знову відроджувалися і зберігали свою українську мову. І тому, хто говорить, какая разниця, разниця велика, тому що ворог, особливо російський окупант, він хоче там, де є російська мова, там він має окупувати цю територію. Денацифікація, от правильно, те, що сьогодні, з чим прийшов Путін, про денацифікацію, це фактично... Ну, мені треба, мабуть, треба сказати, що хай він проведе денацифікацію в себе в Росії. Адже Росія – це конгломерат народів. І, по суті, нації, які населяють Російську Федерацію, вони не мають навіть своїх, дуже багато націй, не мають своїх національних шкіл. А якщо мають, то в такому спотвореному вигляді. А чому ж він не говорить про те, що жодної української школи для
5 мільйонів українців в Російській Федерації нема. То там треба провести денацифікацію, тому що українці не мають змоги в Російській Федерації розвиватися. Це перше. А друге – одурманення. І оцей, пропаганда вона настільки вона однобічно висвітлює події, які російсько-українських відносин, то безперечно, що вона вплинула на це зомбування. А я ось вас запитаю, простими словами, ми бачимо сьогодні Соловйова і всіх решта поплічників цієї людини, і цього масового пропагандиста, їх там десятки чоловік. Коли це почалося? Ну коли? От плюс-мінус вони почали настільки промивати мізки. Ми знаємо, кажуть, так, не існує там журналістики, 90% того, що їм зливають, це фактично дезінформація. Це ще з Радянського Союзу чи до? Це розпочалося все ж таки в Радянському Союзі. Радянський... Коли з'явилася журналістика? Як такої журналістики в Радянському Союзі не було. Були підлеглі журналісти, які змушені були виконувати рішення партії, уряду радянської і тому подібне, і писати те, що скаже їм партія. Це перше. Тобто був тоталітарний режим. Навіть я не кажу вже... за Сталіна. Я кажу навіть за новітню історію, за Брежнєва. Напиши щось в газету, те, що ти думаєш, і яке не співпадає із радянськими концепціями. Та от появилися чомусь дисиденти. Дисиденти в Україні, в Росії появилися дисиденти. Вони по-іншому бачили. Вони говорили, що ми люди, і не всі можуть бути під один гребінець пострижені, а той думає так, а цей думає так. І в нас нема, розумієте, нема оцього такої боротьби різних думок. А боротьба думок, вона впливала на розвиток. І ми односторонньо, Радянський Союз розвивався односторонньо. Він з одного боку казав, що це найдемократичніша держава, а тої демократії було нуль, тому що ні виборів, ми йшли на вибори, вибирали один з одного. І ніяких інших там альтернативних претендентів на ці вибори не було. Я хочу повернутися в русло Другої світової війни і оцих подій, які ми маємо нині. Усі пригадують, так, з історії, пакт про ненапад, який був підписаний. Слухайте, та нас теж були мінські домовленості, було купа документів. І все ж таки Путін без попередження нападає на Україну. Повторюються історичні сторінки. Розумієте? Чи ми не можемо це співставляти з цим пактом, який був підписаний? Чи попереджали знову ж таки Польщу про напад? Розумієте, було як? Що демократичні держави, Англія і Франція, вели переговори в Москві з Радянським Союзом про умиротворення Гітлера і про укладення такого радянсько-франко-англійського договору про збереження миру в Європі. Сталін напередодні договору, здається, 17 серпня, він виступив на закритому засіданні Політбюро, де сказав, що нам треба згорнути ці вибори, нам треба, щоб розгорнулася війна між імперіалістичним світом, і ми будемо спостерігати, і тільки в найкращий момент ми можемо вступити, щоб найбільше собі здобутків здобути. Це, можливо, я трошки не точно відображаю ці слова, але зміст цей, що для нас, для Радянського Союзу, вигідна буде війна між імперіалістами. І вигідно буде, коли ми укладемо з Німеччиною пакт про ненапад. І відійшлемо французів, англійців з Москви, а укладемо договір із Німеччиною. І уклали цей договір. А що ж таке цей договір про ненапад? Він відповідає всім вимогам, міжнародним вимогам, але не відповідає. Це протокол до цього договору. І в цьому протоколі якраз ішлося про розподіл світу між
Радянським Союзом і нацистською Німеччиною. Сьогодні ми бачимо, що Путін і російська камарилья, вони намагалися заставити НАТО, заставити країни Європейського Союзу, щоб їм віддали назад, по суті, новий поділ світу, Польщу, Прибалтику, Болгарію, Румунію, Угорщину, щоб це частину Німеччини, що це буде їхні сфери впливу, а хай НАТО собі займається іншим. Тобто, один в один ми бачимо, ну, не змінюється зовнішня політика, не змінюється. І коли не можна було вже дипломатичним шляхом чогось досягти, то починають говорити гармати. Починають говорити. І Путін, мабуть, ну, це, що він говорив, не зберігається, не дотримується там Мінські домовленості, це, безперечно, введення в оману, рішення про напад на Україну, про примушення України до миру, він був прийнятий надзвичайно раніше. І те, що ну, попереджували нас західні держави про те, що є такий план, то наше керівництво повинно було дослухатися. Ну, я думаю, що... Ви щось до останнього не вірили, пане Миколе, так, всі не вірили. Ну, всі не вірили, але розумієте, що... А Польща, що... от я просто запитаю, 39-й рік, Польща 1 вересня вірила чи ні, що нападе нацистська Німеччина на них? Вони були спантеличені, що каже історія? Ви знаєте, я перечитав газети, от... які зберігаються в архівах, так десь за тиждень до 1 вересня. Це кінець серпня, після цього договору і про цей секретний протокол, який знали, що він був підписаний. Виступ Сталіна. Так. І розумієте, тут було так, що... Навіть в україномовних газетах, які видавалися тут у нас в Луцьку, на Волині, писалося, що Гітлер днями ось нападе на Польщу. І так і сталося, розумієте? І говорили, як українцям поводитися в часи війни із нацистською Німеччиною. І, до речі, українці в цей час, а їх, українців, десь було до 120 тисяч в польському війську, вони включилися у війну з нацистським агресором. І в рядах польського війська вони вже з 1 вересня 1939 року воювали проти нацистської Німеччини. І оце, що там на меморіалі 1941, це неправда. Це неправда, треба написати, і там зараз вже завісили тканиною, правда, але це можна зробити постійно, що війна для українців, Друга світова, почалася у 1939 році. Чи знали? Добре знали. Добре знали про те, що війна... Про наміри. Про наміри нацистської Німеччини. І... А про наслідки і про тактику війни, яка була тоді, чи сподівалися, що вона от буде такою ганебною? Ми зараз десь проведемо паралелі, тому що, от ви знаєте, ну, те, що роблять сьогодні рашисти і скидаючи бомби на Маріуполь з позначками «діти», ось мені цікаво, чи були настільки вони ниці в той період? Дивіться, окупанти, вони всі однакові. Вони діють проти місцевого населення. Незважаючи, чи це діти, чи інші. Візьмемо, для чого ж було знищувати, німці знищували, візьмемо, психдиспансери, лікарні. Бачимо, російські нападники так само розбили неврологічний диспансер, розбили в Миколаєві, здається, розбили... Розбили... Ну, Маріуполь – це пологовий будинок, ми всі знаємо. Ну, розумієте, тут класичний зразок. І але, до речі, ви знаєте, от навіть на продовження. Я наказав, що мої повітряні сили обмежились атаками на військові об'єкти. Гітлер – серпень 1939 року. Ось ці всі фрази, які є сьогодні, можна підставити під копірку. Це все, що обмани? Виходить, так діють окупанти, вони обманюють? Окупанти усі однакові. Розумієте, і окупант є окупантом. Насамперед, він хоче викачати найбільше вигоди
люди для себе, для своєї держави. А як можна викачити? Наприклад, Гітлер мав декілька варіантів, як повестися з Україною. І один з варіантів, це варіант був Розенберга, міністра східних територій, то Розенберг просив, щоб проголосити таку залежну від Німеччини державу, і в цій державі щось можна буде для користі для Великої Німеччини. Але Герінг, ні, нам не треба ніякої України, ми краще її окупуємо і все заберемо те, що нам потрібно. І насамперед Гітлер надіявся на те, щоб, ну, що буде Україна житницею Великої Німеччини. І так воно було. З однієї сторони, коли Гітлер напав на Радянський Союз, то Радянський Союз частину зерна, частину продовольства на ще не на окупованій території вивіз в Радянський Союз. Далі забрали корови, коні, вивозили, ну, коні були забрані до війська, а корови гнали тисяча і більше кілометрів, вони гинули по дорозі. От, а сьогодні, що ми бачимо? Вже от вчора було повідомлення, що російські літаки б'ють по коровниках. По коровниках б'ють. Що корови зробили ж цьому Путліру? Ось, не тобто це знищення не тільки, от ми бачимо нафтобаз, які впливають на нашу посівну кампанію, але так, і наших зерносховищ. Але, ну, розумієте, що якщо не посієш, то не пожнеш, і тут вже світ повинен бачити, що ну, заміни українському зерну не буде в світі, і світ тоді може опинитися з великими, м'яко кажучи, великими продовольчими труднощами. Тобто виходить, що ось ці всі обманливі і брехливі написи про те, що тільки військові об'єкти, це все неправда. І в ті періоди Другої світової також знищувалися і драмтеатри з дітьми, зокрема. Ось так ганебно? Чи все ж таки зберігали більш-менш мирне населення? Німеччина, розумієте, проводила оцю расову теорію, в якій пропонувалося, що частина населення України має бути знищена фізично, а десь залишити 15-20 тисяч українського населення лише для того, щоб вони були, ну, виконували волю окупанта. Що сьогодні зомбують окремі голови ОСББ, почалося це у Маріуполі, людей для того, щоб вони виконували вказівки окупантів. Ну і це далі, заборона отримати вищу освіту українцям, їм не треба, початкової лише освіти було досить. І бачимо, що навіть зараз от вже в Миколаєві, в Херсоні, не в Миколаєві, в Херсоні, намагаються вводити вже свою російську історію в школах і тому подібно, а директори шкіл, вчителі, які не погоджуються, вони, ну, масово втікають, заявляють про те, що вони не будуть з окупантом співпрацьовувати. Тому історія має важливе ідеологічне навантаження. І коли говорять про те, що от, ну, студентам, можливо, не треба вчити історію України, а таке наше Міністерство освіти України, таке, ну, така думка була, то я думаю, що після оцього нам треба надзвичайно збільшити вивчення годин, збільшити кількість годин на вивчення історії України. Знаєте, пане Миколо, маємо не дуже багато часу, буквально яких 8-9 хвилин. Я хочу вас запитати, ось ця символіка Z, частинка від свастики, вона повторюється? Є про це згадка? Ну, розумієте. От бачу, ніби є в 43-му році, як станція Z, будівля, яка була в Заксенгаузені. Це Z, воно, її використовували німецькі окупанти, в німецькому війську її використовували як зондеркоманди. Це команди, які, ну, нищили місцеве населення, мали зберігати в покорі окупований край. А чисто Z, це, здається, Z, велика Z була в Заксенгаувані, в концтаборі, і в цих от, в цих
певних цих командах, які і розстрільних, і інших, оцей Z був. Але це ж є не кирилиця, це латиниця. Це латиниця. Чому? Ну, це знову ж таки нацизм, прояви нацизму. Ну, бачимо тут наслідки. Це, розумієте, ну і сьогодні навіть візьмемо в Росії, там великий запал такий, де всі шанують ту букву Z, а ця Z, ми бачимо, що вона робить. Ну, це, розумієте, чистої води нацизм, чистої води нищення невинних людей, нищення невинних. До речі, ще одна аналогія, от просто я впевнена, що ви це підтвердите. Юна армія, це про те, що ми чули про створення приблизно прототипу Гітлер-Юнгена. Це те, що сьогодні є. Значить, дивіться. Це ж теж факт підтверджується. Так, коли ми бачимо те, що Гітлер, ну, коли вже не вистачало дорослого населення для ведення бойових дій, то до цього долучали Гітлер-Юнген, яких навчали там фауст-патроном користуватися чи стрілецькою зброєю. А тут ми повинні бачити, що Росія намагається от в окупованому Криму і по всій території Росії, в цих ОРДЛО, вони використовували оцю різні приводи для створення такого мілітаризації дитячого і юнацького суспільства, коли нав'язували, що ми от найкращі, ми маємо створювати велику армію і тому подібне, хоч ми бачимо, що ця друга армія в світі не друга армія в світі. Немає власних трусів. До речі, те, що було недавно. От ще один момент, який би я дуже хотіла уточнити, він мені дуже десь такий співставний. На боці Німеччини свого часу була Угорщина. Так ми бачимо ситуацію на геополітичній карті світу, як вона зараз проти нас. Також Румунія, Італія, Хорватія, Болгарія, Словаччина і Фінляндія. От я просто так, за аналогію тих, хто був за Німеччину, і тих, хто сьогодні підтримує або не підтримує Україну. Що повторилося? Ну, розумієте, тут Путін помилився в своїх розрахунках, що Європа буде розділеною. Але більшість країн Західної Європи, Європейський Союз і країни НАТО, вони виступають єдиним фронтом проти Росії. Але тут є деякі винятки, тому що, наприклад, ну, Угорщина дещо там не хоче вводити такі антиросійські санкції проти Росії. Навіть візьмемо Франція, чи вже навіть появився такий термін макронізм, ось макронити, ось це, ну, ні нашим, ні нашим, не вашим. Але, ну, ми бачимо, дальність ракет російських, воно може досягнути і Парижа. Тому ніхто сьогодні не може бути в безпеці. Треба все ж таки... Болгарія мені невизначений статус має. От щодо ситуації. Ну, Болгарія, Сербія. Також Сербія, то вона поки що не член НАТО, але що вона все ж таки, ну, займає проросійські позиції. Пасивно. Ви знаєте, от ще мушу допитати вас, пане Миколо, як закінчували нацисти? Як закінчувалося їхнє життя? Бо ми знаємо, що суд в Гаазі вже готує камери, я так думаю, для смертників Путлера, ну, і не тільки його оточення. Як закінчили? Ми знаємо, найближчі Гітлер і найближчі соратники покінчили самогубством своє життя. А багатьох, Герінг і інші військові злочинці, вони були під Нюрнбергським трибуналом, і багато з них закінчили своє життя на Шибениці. От сьогодні готується... Який це був рік, ану, нагадаємо? 1945-й, а Нюрнбергський трибунал, він проходив із осені 1945 року до весни 1949 року, бо там дуже багато, дуже це був довготривалий процес. І там були домовленості між Радянським Союзом і країнами антигітлерівської коаліції, які питання там будуть розглядатися на Нюрнбергському, які не будуть розглядатися, але в кінцевому рахунку дійшли до того, що воєнних злочинців треба покарати за те, щоб не було більше охоти іншим. Якщо Путін
і його прибічники думають, що це їм зійде з рук, я думаю, що міжнародна спільнота цього не... Хто може бути прототипом Нюрнберзького оцього покарання, про яке ви говорили, Гаага? Що може бути? Сьогодні може бути не Нюрнберг, а може бути Мелітополь. Це місто, яке зруйноване рашистами, вже такий термін появився. Це специфічний російський нацизм. То це може бути такий суд, загальносвітовий суд, проведений в Мелітополі. Це перше. По-друге, як виявилося, ці міжнародні організації, які мають дотримуватися всіх правил боротьби, всіх правил збереження миру, вони виявилися неефективними. І якщо агресор, він у цій п'ятірці країн, які мають право вето на будь-яке питання, то безперечно, що це не є Організація Об'єднаних Націй. Ми повинні добиватися, і не тільки ми, а, мабуть, інші держави повинні добиватися іншої структури. Якщо ти агресор, ти повинен взагалі бути викинутий із світової спільноти, і з тобою ніхто не повинен мати ніяких відносин. СССР виключили з Ліги Націй у 1939 році за напад на Фінляндію. Ось, а за напад на Україну, Росію, чогось ніхто не збирається виключати. Ви знаєте, я от буду вже теж завершувати. Ось пан Микола Кучеряпа приніс у нашу студію ось такий список. Ви знаєте, ось на цьому списку, так порядочку, видно усі держави, на які нападала свого часу Росія. І тут в 14-му році ми, а зараз 2022, а перед тим була Грузія. Ось, пане Миколо, як ви придушили той період в Грузії і зрозуміли, що це є вже руки нацизму, який йде на Європу, не було би таких дій, які пані зараз? Ірино, як ви думаєте? Пані Ірино, історія не знає оцього умовного способу. Якби, історія знає так, як сталося. А сталося дуже погано те, що НАТО і інші держави, вони проявили слабинку і, власне, дозволили продовжувати таку загарбницьку політику, агресивну політику Російської Федерації. Власне, це, що ми маємо нині в Україні, це лежить також на совісті євроатлантичних держав і НАТО, і Європейського Союзу. Я вам дякую. Насправді про історію можна говорити годинами, аби знати, бодай, знаєте, ті моменти, за які нам сьогодні, як то кажуть, не соромно на наших сторінках, бо ми українці і до кінця будемо ними. Але я дякую вам за цей короткий такий екскурс. Микола Кучерепа, професор кафедри історії України та археології, кандидат історичних наук Волинського національного університету імені Лесі Українки, був гостем нашого ефіру. Бережіть себе. Дякую. І ви бережіть себе, і всі ми будемо берегти себе. Слава Україні! Героям слава, не перемикайте 12-й канал. Як то кажуть, все буде Україна, а Україна – погортавша сторінка історії. Подивіться, наскільки вона сильна, могутня, і вона обов'язково переможе. Будьте з нами.